На связи с нами сегодня Алена Гришко из проекта Ukrainian World, Internews Украина. Сегодня мы будем говорить о пропаганде. Алена, здравствуйте, доброго ранку. В свете войны в Украине в обществе по-другому стали отзываться и воспринимать День Победы и акцию «Бессмертный полк». Украина, например, и вовсе перестала праздновать 9 мая, а накануне отмечает День памяти и скорби. Алена, почему же так происходит и почему же изменилось отношение к этому дню? Так, дякую, Руслан, за питання. На сьогоднішній момент ми маємо всі розуміти, що в Україні відбувається повномасштабне вторгнення. І країна, яка до цього активно пропагувала святкування 9 травня, фактично напала на нас в центрі Європи в 21 столітті. І ось цей момент усвідомлення того, коли принцип «ніколи знову» перетворився на принцип «можемо повторити», це те, що сповідує російська пропаганда, і це слоган цього святкування 9 травня для Росії на сьогоднішній момент, і стало тим самим тригером, який показав істинне обличчя Російської Федерації. Бо російська пропаганда готувала своє населення до цього повномасштабного вторгнення дуже довго. І одним із таких інструментів якраз і було це святкування 9 травня. Угу. А были ли это изначально инструментами пропаганды, или они стали таковыми лишь с февраля 2022 года? Я можу сказати, що російська пропаганда – це такий комплексний механізм. І фактично різні підходи, різні комбінації дають все ж таки змогу безпосередньо формувати ось цей образ, до якого апелює Російська Федерація, ці категорії «свій-чужий». Тому що фактично це одні із основоположних принципів об'єднання або розділення суспільства. І цим Росія дуже ефективно спекулює в своїй пропаганді. Тому що, для прикладу, ми досліджували кейси, наприклад, зустрічали повідомлення, коли обговорювалось про те, що в Україні мобілізації підлягають тільки ті, хто говорить російською мовою, тому що фактично вони вважаються чужими, бо спілкуються мовою агресора. Але давайте будемо чесними. Вимоги до мобілізації прописані в законі. Безпосередньо учасники цього процесу так само регулюють ці військові об'єднання, армія формується відповідно до вимог часу і мобілізація приходить відповідно до закону. І жодного обмеження з приводу того, якою мовою ти безпосередньо спілкуєшся, немає стосунку до цієї мобілізації, як показує Російська Федерація, що, там, наприклад, права тих, хто розмовляє російською мовою, зокрема, і на території Донбасу, тимчасово окупованих територій, дуже сильно обмежувалися через саме мовну цю ознаку. Тобто російська пропаганда будує цей образ ворог, свій чужий, дуже ефективно і вже багато років. І лютий місяць – це просто кульмінація, це результат пропаганди, коли готується суспільство до цього, і повномасштабне вторгнення сприймається вже просто як така благодійна місія з боку Російської Федерації врятувати країну-сусіда. Угу. Спасибо. То есть можем ли мы говорить, что не только война, но и в основном пропаганда повлияла на изменение отношений у людей к этому дню, к 9 мая, да, в частности? Безумовно. На сьогоднішній момент, давайте так, російська пропаганда, основні меседжі, які будуються навколо 9 травня, це те, що Велика Вітчизняна війна, це спроби Росії узурпувати цю перемогу. Але давайте так, 9 травня – це дата, 8 травня, 9 травня – це дата, яку мають пам'ятати і в жодному випадку не допускати того, що відбувається. А Росія з цього щороку влаштовує карнавал на крові, фактично, коли відбуваються ці паради і знову запускається слоган «Ми можемо повторити». Тобто, фактично, знову-таки будується певний образ на історичному контексті, спробує переписати історію. Це те, що фактично російська пропаганда дуже любить, оскільки на сьогоднішній момент минуле вони переписувати можуть, а на майбутнє вони не дивляться. Тобто жодних спроб якось пояснити на сьогоднішній момент цю ситуацію в країні, що напала на сусідню державу, абсолютно
в той спосіб, який, вибачте, це була не спровокована російська агресія. Війна почалася в 2014 році. Зараз ми бачимо наслідки повномасштабного вторгнення, коли йдуть масовані ракетні обстріли. І фактично сьогодні навіть от вночі чергова масована атака, яка так само призводить до руйнувань. І все це, оці військові дії, це якраз і наслідки цієї пропаганди, коли розповідають про те, що Україна – це країна, яку потрібно захистити, це не до країна, чиї кордони не були визнані в 91-му році, але... І чомусь зараз намагаються привласнити собі те ж саме 9 травня, ту перемогу в Великій Вітчизняній війні, як єдина нація, яка виграла. На той момент долучилося дуже багато країн для того, щоб побороти нацистську Німеччину. І на сьогоднішній момент, завдяки вольовому рішенню президента України Володимира Зеленського, ми святкуємо День примирення 8 травня. Тому що для нас це день в історії, яка закарбувалася в пам'яті всіх націй, всього світу, і це потрібно пам'ятати. І в жодному випадку не говорити, що це можна повторити. Це потрібно позиціонувати з таким контекстом, що ніколи знову. Тому що наслідки всі пам'ятають 45-го року. А був ли вообще момент, коли праздник 9 мая дійсно об'єднав народи? Були такі приклади, і в Україні святкували 9 травня безпосередньо, коли це все було таким відчуттям свята, розуміння того, що з року в рік є люди, завдяки яким ми на сьогоднішній момент можемо бачити сьогодення, можемо жити, навчатися, планувати майбутнє. І, зокрема, і в шкільній програмі діти виходили на вулиці, зустрічали ветеранів війни на той момент з квітами, з привітаннями. Це було таким загальним святом, де всі намагалися показати, доєднатися до цього і показати, що це має значення. І на сьогоднішній момент ми всі пам'ятаємо ці наслідки і зробимо все максимально, щоб цього не допустити. Але ось з анексією Криму в 2014 році це свято почало, і символи цього свята почали дуже швидко перетворюватися на усвідомлення того, що це привласнення, це переписання історії Росією, це от якраз спосіб узурпувати це свято, присвоїти його собі і показати, що фактично всі країни, які в той момент, в 45-му році, об'єдналися і перемогли таки нацистську Німеччину, на сьогоднішній момент це все в образі Російської Федерації. Тобто, фактично, вона собі привласнила заслуги Радянського Союзу, і це не тільки от в контексті 9 травня, але це такий яскравий приклад, який на сьогоднішній момент ми спостерігаємо. Угу. А от які ще ви знаєте дати, мероприятия, може бути, события, які стали вигідні пропагандистам, і вони успішно використовують їх в своїх цілях? Є ли, можливо, дати, о которых стоит задуматься уже заранее. То есть, что еще может быть поводом для того, чтобы российская пропаганда начала обесценивать какие-то мероприятия? Может быть, есть у вас на памяти? Ну, якщо ми говоримо про український контекст, то, безумовно, Росія в своїх телеграм-каналах, соціальних мережах, через своїх пропагандистів розганяє таку тезу, що визнання незалежності Донецької Народної Республіки і Луганської Народної Республіки. Тобто, фактично, вважає це такою датою звільнення України. Ну, на той момент це наші території, ми всі розуміємо, що це Україна, але вони це позиціонують як звільнення людей від так званого нацистського київського режиму. Тобто, знову ж таки, оцей образ Україна як країна нацистів з року у рік повторюється Російською Федерацією, російськими пропагандистами через всі можливі канали. І так само окупація Криму. Тобто, фактично, ми бачимо, що в той момент, коли наша територія була анексована і весь світ визнав, що це дійсно незаконно, Російська Федерація подає це як святкування приєднання, повернення Криму назад безпосередньо до Російської Федерації. І як ми бачимо на сьогоднішній момент, Росія намагається знайти такі сакральні дати, на яких і будується ідея, таку візія, місія Російської Федерації як країни-миротворця.
І, безумовно, це дуже яскраво сприймається і відгукується в серцях і росіян, і російськомовного населення, хто виїхав з території Росії, але продовжує підтримувати таку політику своєї країни. Угу. И последний вопрос у меня остался к вам. Поддавались ли влиянию пропаганды лично ваши знакомые? Если да, то какие нарративы использовала российская пропаганда в Украине? Можете ли привести примеры, когда знакомые, близкие меняли точку зрения и поддавались этому? Это очень интересное вопрос, потому что фактично, оскільки я працюю з дезінформацією, пропагандою, то намагаюся максимально займатися не дебанкінгом, а пребанкінгом. Тому всі ці наративи – це такі, знаєте, спроби просто дослідити, як буде себе поводити російська пропаганда, і з певним прогнозом на перспективу, які наративи можуть з'явитися. Але можу сказати, що ми досліджували безпосередньо медіапростір на сьогоднішній момент і бачимо, що, по-перше, між різними країнами є певні співпадіння в плані тих наративів, які Російська Федерація поширює. І дуже цікаво дивитися, як вони намагаються вловити аудиторію і показувати безпосередньо, бити, скажімо так, на той біль аудиторії, який може їх зачепити і таким чином, знову ж таки, вигідному ракурсі для Російської Федерації. Ось, для прикладу, коли вони пояснювали таку ідею, що наші тимчасово окуповані території, Донецька, Луганська, на сьогоднішній момент були проголошені як ЛНР і ДНР, Російська Федерація там в телеграм-каналах поширювала таку інформацію, що це буде така спроба надати більше блага, більше можливостей тим людям, які там проживають. Тобто ось ця ідея апелювати до Радянського Союзу, вона дуже так болісно сприймається поколінням старшого віку, але воно знаходить з свого боку певні відгуки безпосередньо в людей, там, хто пам'ятає Радянський Союз. А якщо говорити про молодь, то там, звичайно, свої канали поширення цих наративів і російської пропаганди, зокрема. На тимчасово окупованих територіях, наприклад, або тих областях, які в нас наближені до зони ведення бойових дій, Російська Федерація намагається розганяти тезу про зраду Києву, і що ці області, які окуповані на сьогоднішній момент, навіть наша Запорізька область, 2/3 окупованої території, вона не потрібна Києву, Київ вже відмовився і так далі. Тобто, фактично, російська пропаганда підбирає певні такі ключі під кожну аудиторію, під кожен наратив, який вони намагаються поширювати. І серед моїх знайомих, це, безумовно, вже покоління тих, хто визначився, що Україна – це Європа, і ми зі свого боку докладаємо максимально зусиль, все ж таки зустрічаються люди, зустрічалися до 24 лютого минулого року, які все ж таки задумувалися про те, що цілком ймовірно Російська Федерація – це не така погана історія для України, оскільки там хтось колись пам'ятає, як було в Радянському Союзі. Це не потрібно виключати, не потрібно забувати про таку категорію людей, що їм потрібно також підбирати з нашого боку вже ключі і пояснювати, що на сьогоднішній момент це просто ефективний один із методів російської пропаганди. А я напомню, що на зв'язі з нами була Альона Гришко із проєкту Ukrainian World, інтерв'ю з Україною, і сьогодні ми говорили о пропаганді.